Вітаю глядачів «Медіа-Інформ». Декілька днів тому в Україні провели першу в цьому році посмертну трансплантацію органів. Донором стала 45-річна жінка, яка померла через крововилив у мозок. Лікарі тоді декілька днів намагались врятувати її, але, на жаль, медицина вже була безсильна. Сім'я жінки прийняла важке рішення, але воно дозволило врятувати життя відразу 4 людям. Ця історія приголомшила всіх, саме тому я також вирішила не оминати цю тему. Я залюбки представляю нашу сьогоднішню гостю Христину Дворецьку, керівницю відділу інформаційної політики клінічної лікарні швидкої допомоги міста Львова, де й проводили трансплантацію. А розкажіть, будь ласка, як взагалі це було, чиї життя вдалося врятувати? Доброго дня, вітаю всіх глядачів. Дуже приємно, що сьогодні в різних областях України цікавляться тим, що відбувається в лікарні швидкої допомоги міста Львова. Буквально 2 дні тому наша команда пересадила у Львові відразу кілька органів, тобто це була мультиорганна трансплантація, це була трансплантація серця, 2 нирок та печінки. Хочу зазначити, що ми не вперше вже проводимо, ми маємо такий досвід. Перші подібні операції були виконані в нашій лікарні рівно рік тому, в лютому місяці, але це були родинні пересадки нирок. З того часу ми зробили великий прогрес і вже зараз ми проводимо посмертні трансплантації. У нас є наш листок очікування, тому пересаджуємо серце, пересаджуємо нирки від посмертного донора, печінку. Робимо те, про що українці давно мріяли, очікували, тому що для цих людей саме трансплантація – це єдиний метод лікування, іншого немає. Остання ситуація – 45-річна львів'янка. Що це був за випадок, як взагалі все це пройшло? Операція тривала 16 годин, наскільки я знаю, так? Всі операції загалом тривали 12 годин. Але все почалося з того, що 6 лютого до нас поступає пацієнтка, в якої в результаті обстеження діагностовано розрив аневризми. Це, відповідно, стан, коли не завжди можна зарадити, тому що попри всі заходи, які вживали наші медики, медицина була безсила. І в результаті констатовано смерть мозку. Для цього збиралася ціла команда і було прийнято рішення, що, на превеликий жаль, у мозок не поступає кисень, мозок, є таке поняття, констатація смерті мозку. І після цього проводяться відповідно розмови з рідними, їм пояснюється, що попри те, що близька людина йде з життя, є можливість допомогти іншим людям, які важко хворі і для яких жодні методи консервативного лікування не можуть принести жодного терапевтичного ефекту. Чиї життя вдалося врятувати? Що пересадили? Значить, цими вихідними, цими днями ми пересадили серце молодому 22-літньому чоловікові, пересадили нирки, жінка 36 років, є ще інший молодий чоловік приблизно того ж віку, і пересадили печінку. Тут хочеться звернути особливу увагу саме на печінку, тому що це є один з найновіших різновидів трансплантації, які ми сьогодні виконуємо, тому що якщо серце, ми вже маємо більший досвід, це вже понад 5, так, вже 6 сердець, то печінка наша друга. Перша операція пройшла наприкінці 2020 року успішно. Зараз пацієнтка себе почуває також добре. Тут взагалі була така цікава історія, що спершу планували пересаджувати іншому реципієнту, але кінцеве слово завжди за пацієнтом. Пацієнт прийняв рішення все-таки відмовитися від пересадки, і аби не втратити орган, ми шукали іншого донора, який би був сумісний. І відповідно в нашій лікарні нам навіть пощастило, що знайшовся такий донор. Це жінка 48 років, пані Галина. Вона також з Львівщини, матір 3 дітей. У неї цироз печінки, викликаний гепатитами. І, відповідно, вона дуже швидко прийняла рішення про пересадку,
Чому так швидко? Тому що ці люди, у яких, до прикладу, це розпочинки, вони розуміють, нема лікування, трансплантація – єдиний вихід. Як взагалі пацієнти переносять ось такі операції? Чи складно потім реабілітація проходить? Ну, дивіться, тут є декілька етапів. Перший важливий етап – це є підготовка до трансплантації, тому що підшукуються донори, вони не донори, даруйте, реципієнти. Всі пацієнти, вони обстежуються ретельно. Не може бути так, що просто там будь-кого взяли, так? Тобто, відповідно, в нас має бути більша інформація про цих людей, про їхні захворювання, про їхній перебіг. Ми повинні розуміти, яка ймовірність того, що все складеться. Тобто це, відповідно, медики знають, як з цим працювати. Наступний етап – це і власне трансплантація. Технічно, якщо правильно виконано, є певні критерії, по яких оцінюють там ефективність операції, наскільки вона пройшла вдало, наскільки все добре. Але не менш важливий етап – це, я хотіла б сказати, наступний, після трансплантації, тому що це також ціла наука, як виходити тих пацієнтів, як зробити так, щоб ці органи працювали всі разом. Що я маю на увазі? Наприклад, коли трансплантують серце, важливо, щоб разом з серцем ефективно працювали нирки, печінка, так? Щоб, коли пересаджують печінку, щоб інші органи працювали. Тобто це є дуже важкий, кропіткий процес виходжувати тих пацієнтів. І наші лікарі, у нас є цілі команди, які займаються тим, щоб бути біля цих пацієнтів 24 години на добу, спостерігати. Наразі, станом на сьогодні, всі пацієнти після трансплантації, усі почувають себе добре. Христина, а як би ви оцінили ось в цілому розвиток трансплантації в країні? Чи вистачає в нас фахівців та, можливо, щось необхідно, чого не вистачає? Дивіться, я почула таку дуже цікаву фразу від нашого генерального директора Олега Самчука. Якщо все йтиме так, як іде зараз, наступні декілька років, Україна може стати одною з передових країн в трансплантології у всій Східній Європі. Є зрушення, так? Ми знаємо, можливо, глядачі ваші не знають, але трансплантації у Львові почали відбуватися завдяки наполегливості нашого генерального директора, який рівно рік тому, в лютому, очолив лікарню. Він прийшов до нас з іншої області, з районної лікарні, де вони першими, по суті, в Україні почали піднімати цей напрям ще наприкінці 2019 року. І, відповідно, прийшовши до нас, разом з тими людьми, з якими вони почали підйом трансплантології, це була команда з Інституту серця з Києва, команда Бориса Тодурова, який є нашим добрим другом і партнером, і завдяки якому вдалося запустити цей механізм. Так? Тобто, якщо говорити про трансплантації серця, до прикладу, наші лікарі вже можуть виконувати такі операції самі, але зазвичай практикують їх виконувати з колегами з Києва. Зараз в нас трансплантацію печінки також виконували спеціалісти, хірурги з Київського інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова. Також прекрасні спеціалісти, в яких є більший досвід в виконанні подібних операцій. Тобто про що мова? Це не може просто будь-який хірург взяти і почати впроваджувати трансплантації. Тому цей розвиток, який є, це є дуже велика робота і наших команд, наших бригад у Львові, і тих команд з інших областей, з Києва, з київських інститутів, які нас підтримали, тому що в цілому розвиток трансплантології не може відбутись тільки завдяки одній команді. Це має бути підтримка на різних рівнях, це має бути і та ж сама підтримка на законодавчому рівні. Так, ми знаємо, що в 2019 році відбулися зміни, які дещо спростили, які суттєво спростили запуск роботи трансплантологів. Ми знаємо, що запрацювала програма Міністерства охорони здоров'я, це є пілотний проект МОЗ, завдяки якому кошти, які раніше держава виділяла на лікування, тобто на пересадку пацієнтів
за кордоном в Білорусі, в Індії, де дуже сильно розвинена трансплантологія сьогодні, втричі менші кошти отримують наші медичні заклади за ці операції. І про що це свідчить? Тобто це такий дуже багатогранний процес, тому що з одної сторони підтягується медицина, рівень медицини в рази, в десятки разів в тих закладах, де відбувається трансплантація. Паралельно відбувається процес навчання команд по всіх обласних центрах, тому що, наприклад, до нас на наші трансплантації приїжджають навчатися фахівці, лікарі з інших медичних закладів України. Тобто є інтерес. В програму МОЗ також включені інші медичні заклади. Розвиток, підйом почався, і ми думаємо, що його вже не зупинити. А ось чому саме у Львові частіше за все проводять такі операції? У вас є якесь обладнання? Або це заслуга чисто керівництва? Що ви почали таке масштабне трансплантацію? Доволі складне питання, але я скажу коротко. Ну, хтось мусив починати, так? Тобто починали цей процес Борис Тодуров з Олегом Самчуком і з їхніми командами, так, в Ковелі. Зараз вони продовжують це робити у Львові. В Києві є також свої команди, які з цим працюють. В інших обласних центрах готуються бригади. Тобто, чому раніше було у Львові? Ну, я думаю, що насправді це питання, на це питання, мабуть, ніхто не дасть відповіді, але ми констатуємо сам факт, що у Львові з'явилася команда, яка своїм ентузіазмом, своїм прагненням розвинути медицину в Україні почали це просто робити з своєї невеликої, здавалося б, лікарні в районному центрі. Тепер вони це роблять у Львові. Тому, якщо все буде добре, ми будемо допомагати нашим громадянам по всій Україні, так, тому що в пріоритеті в нас громадяни України насамперед. І наша наука розвивається, медицина розвивається, пацієнтам частіше допомагають. Ну і кошти бюджетні економляться водночас, тому що, як я вже сказала кілька хвилин тому, дуже важливий момент, це є в тому числі для держави, очевидно, економія тих коштів, тому що провести трансплантацію в Індії чи в Білорусі – це одні кошти, а залишити їх в Україні, забезпечити медичні установи необхідним для проведення, ну це інші кошти. От після констатації смерті головного мозку родичі вирішують, чи віддавати органи на трансплантацію, чи ні. А чи працює в нас так звана презумпція згоди? Тобто, коли людина може при житті заповідати свої органи іншим? Дивіться, тут я ще на хвилічку повернуся до питання взагалі про констатацію смерті мозку, тому що ми пропагуємо дуже ту ідею, щоб в лікарнях, в медичних установах по всій Україні головні лікарі зі своїми командами бралися це робити. Це доволі є непросто, і потрібне є обладнання, і фахівці, які розуміються в цьому питанні, тому що це не може будь-хто констатувати смерть мозку. Але тим не менше, без цього неможливо робити ще один крок у розвитку трансплантології. Тому що на сьогодні, в принципі, іншого варіанту немає. Коли констатовано смерть мозку, все. Тобто це означає, що медики використали всі можливі інструменти, які є у всіх протоколах, використали всі можливості. Мозок людини пошкоджений настільки, що людина не зможе більше відновитися. На себе приймається відповідальність для розмови з родичами. В Україні діє, на жаль, сьогодні презумпція незгоди. І кожен, з ким трапляється, наприклад, нещасний випадок, він по факту є особою, яка не згідна з тим, що після її смерті вилучали органи. Але є успішні кейси в багатьох країнах, та ж сама Білорусія, де є навпаки презумпція згоди. Можливо, ми до цього ще дійдемо, можливо, потрібно більше спілкуватися з суспільством, більше доносити через засоби масової інформації. Я сподіваюся, що питання часу, але констатація смерті мозку – це потрібно. Презумпція згоди – це потрібно.
Я думаю, що потрібен, можливо, ще просто невеликий час, щоб і люди, і медики почали усвідомлювати, що це єдиний шанс для дуже багатьох людей, які роками очікують на пересадку в листах. Хтось їде в Індію і там місяцями проживає і не дочікується до цієї трансплантології. Тобто завдання медика, яке рятувати життя, тому я вважаю, що ми вважаємо, що потрібно брати відповідальність, ставити фахівців в команди, які розуміються на нейрохірургії, які розуміються на пошкодженнях мозку і які через консиліум колективно можуть оцінити компетентно стан і шанси людини. Здоров'я доволі часто говорить взагалі про трансплантацію, але громада не завжди розуміє, про що. Можливо, ви відповісте мені на ці питання. А перше, про що хочеться поговорити, це про ЄГІС. Це така єдина база донорів, реципієнтів. Чи є вона, та чия взагалі лікарня ось цим координується? Тобто, як знаходиться пацієнт та донор? Дивіться, єдина база, про яку ви говорите, вона повинна була вже запрацювати. Ми очікуємо, що найближчим часом вона таки запрацює. По сьогоднішній день ми працюємо з листками очікування, але це не тільки ми, це ті ж самі київські інститути, з якими ми співпрацюємо, вони також працюють на основі листка очікування. Але що це означає? Незалежно від того, чи людина перша в списку, чи вона 101-ша, чи 1001-ша, оцінюється її можливість бути реципієнтом для конкретного донора. Тому в нашому листку очікування є що на нирки, що на печінку, що на серце, уже сотні людей, і ми маємо сподівання, що, можливо, нам вдасться якось налагодити ще глибшу співпрацю з іншими медичними закладами, у яких, до прикладу, немає спеціалістів для констатації там смерті мозку, або, можливо, вони просто почнуть там, де є такі спеціалісти, впроваджувати це, і, можливо, тоді ми зможемо в нас виконувати ще більше операцій, які допомагатимуть людям. Очікуємо, що запрацює єдина система. Вона потрібна не нам, не нашій лікарні, вона потрібна всім українцям для того, щоб в кожній області, в кожному медичному закладі могли зайти в цю систему і подивитися, яка ситуація, донори, реципієнти, хто, звідки. Це суттєво спрощуватиме. Наразі працюємо так, як працюємо, іншого варіанту в нас немає. Я думаю, що коли запрацює ця система, я думаю, Україна про це дізнається. Той самий МОЗ говорив, що зараз будуть починати готувати так званих трансплант-координаторів. Хто ці люди, хто ці медики та чим вони взагалі будуть займатися? Чи є вони в нас зараз в Україні? Вони з'являються. На базі нашої лікарні створений центр трансплантології і працює трансплант-координація. Тобто це є люди, на яких в тому числі покладена місія координувати цей процес. Угу. Я дякую вам велике. Мені складно сказати, я практично впевнена, що такі ж самі трансплант-координатори є і в тих же інших інститутах, де проводять пересадки. Я думаю, в Києві вони також є. Тобто це правильно, це виправдано. Є центр трансплантації чи відділення трансплантації, незалежно від органу, але мають бути люди, які координують, які здійснюють цю роботу, які допомагають пацієнтам стати на листок очікування, чи пролікувати їх, чи, можливо, взяти на себе відповідальність в тому, щоб проводити розмови з рідними. Тобто є певні вимоги, і їх мусимо дотримуватися. Знову ж таки, кажу, дуже очікуємо, що запрацює ЄГІС, система. Україна робить свій крок, і запуск цих систем – це просто це виправдане рішення, і воно вже на часі.
І дійсно, тут я згідна з нашим директором, що ці зміни є вже не зупинити, тому що надто багато людей станом на сьогодні, медиків, я маю на увазі, зацікавлені в тому, щоб трансплантологія відбувалася. Чому? Дуже просто. Я спробую пояснити, щоб глядачі розуміли. Не однією трансплантологією тут обмежуватиметься. Чому? Тому що коли для того, щоб провести трансплантацію, потрібно перше – якісно підняти рівень розвитку лікаря. Це має бути кардіохірургія, це мають бути висококваліфіковані хірурги в трансплантації профільних цих органів. Так? Тобто це мають бути спеціалісти, які пройшли відповідну школу, навчання, практику, стажування в тих закладах, де це відбувалося. Другий момент – доопераційний. Для того, щоб могти оцінити, зрозуміти, як це працюватиме з людьми, це має бути мегапотужна лабораторна діагностика, це має бути мегапотужна служба анестезіології, інтенсивної терапії або по-простому реанімації. Пересадку не робить один лікар, одна людина. Це є робота 30-40 людей. В нашій, до прикладу, трансплантації, в наших трансплантаціях, які відбувалися кілька днів тому, брало участь близько 40 людей. І це говорить про рівень. Це має бути медичний персонал, молодший медичний, медсестри, які мають з півсекунди розуміти, що, як. Це має бути відповідне обладнання, як для підготовки пацієнтів. Це має бути дуже дороге, дуже сучасне і дуже виправдане обладнання для проведення таких операцій. Це має бути найпотужніше забезпечення реанімації іншого обладнання для післяопераційного періоду. Тому розвиток трансплантології – це є розвиток всієї медицини, всієї діагностики, всієї реанімації і інших суміжних служб – кардіології, кардіохірургії, нейрохірургії, неврології, служб, які займаються печінкою, так, панкреатобілярними питаннями. Тому це не тільки розвиток трансплантології, так, це її, але це і розвиток взагалі медицини. Христина, дуже дякую вам, що ви поділилися з нами останніми досягненнями в сфері трансплантології, та хочеться передати велику подяку усім медикам, хто також працює у вашій клініці. Я лише на завершення хочу додати, ми завжди говоримо, у нас тут у Львові, ми жодним чином ні для якої клініки, медичного центру ніколи не були, не хочемо і не будемо конкурентами, ми хочемо бути партнерами. Ми закликаємо, мотивуємо інших медиків по всіх регіонах звертатися. Ми готові навчати, допомагати, тому що наша мета – це є розвиток медицини в Україні. Це тема, що українці так довго чекали. Тому хто зацікавлений, будемо раді ділитися досвідом. Я дякую вам, Христина. Нагадаю нашим телеглядачам, у мене в гостях була Христина Дворецька, керівниця відділу інформаційної політики клінічної лікарні швидкої допомоги міста Львова. Дякую, що були з нами, і зовсім скоро ми побачимось.